Dobro. A na drugom nisiš onda postavljeno? Bija. U dobro. A na treći mjesto? Ja vam skazala bija. Друзі, без віри нас розтягли наші навколо. Віра в людей, віра в країні, віра в традиції, в історії, віра в те, що можна все поправити і перемогти, і подолати, оце рухав розвитку, Тетчер, Аденауером, Нельсоном Манделою, ще можна додати це прізвище, великою людиною, Денцінбіном і багатьма-багатьма іншими, які ставали на чолі своєї нації, держави і великої держави. Ми на ізлобі, на крутому ізлобі. Коли задав питання, здавали це Україна. Так, це Україна. Мовчість. Але, я кажуть, саме темно віна суток перед освітом. Друзі на порозі світа. І світана це робити багато. Молодим людям, які це робити. Мене на кожній зустрічі достають, що багато людей покидає країну. Так, це правда. Це правда. Дуже багато людей. Це боляче. Це негативно. Це важко. З усіх боків, якщо подивитися, це дуже негативно, дуже важко. Це дуже ненормально. А я відповідаю, це нормально. Це нормально. Дякувати треба тим людям, які зробили безвіз. Зробило багато поколінь політиків, державних діячів, які боролися за те, щоб виконати умови безвізу, і безвіз є. Безвіз – перший елемент свободи. Ви їдете і бачите, як можна жити, як можна влаштувати своє життя, як можна побудувати бізнес, як можна вчитися, як можна взагалі жити щасливо. Національна ідея, мене Григорій Миколаївич, я скажу, Іванович, ну нема національної ідеї, ну що робити? Друзі, національної ідеї нема в Данії, нема в Норвегії, нема в Британії, нема національної ідеї. Все живе на цьому світі, народжується для щастя. Це не я, це Куйло, це наука. Все народжується для щастя. Смисл життя – процвітання і щастя. Побудувати щасливе життя для кожного. Кожного. Оце смисл життя на цій землі. Оце національна ідея. Зробити людей щасливим. Хто зробить? Перше велике запитання. Хто зробить? До сьогоднішнього дня намагалися це робити політики. Кожен приходить до влади. Я зроблю. Я забезпечу. Я оце, я. Або ми. Нічого подібного. Нічого подібного, крім негативного патерналізму, що держава щось повинна зробити для мене. Нічого негативного це не принесло. Нічого позитивного не принесло, де негативно. У світі реалізують пасіональну енергію кожної особистості. Через свободу. Тому перехідний етап від темряви до світанку буде заключатися в тому, що оця прояда політики, яка відходить, повинна дати країні відповідь на питання. Ми як будемо рухатися? І найперше, що треба зробити, дати людям свободу вибору. Свободу. Мені задають питання, монополізація жахлива в країні. Це правда, теж 5 сімей. Я не хочу до цього повертатися, я не для політик на такому. Ми не будемо нікого спокою. Ніхто. Нікого нічого відбирати не буде. На превеликий жаль. Сьогодні і мислення, і логіка, і дії усіх, хто причетний до того, щоб оцю ручку щось вирішувати долі, все присвячено тому, як змінувати старе зло, а не побудувати нове добро. Вибачте, ми маємо преуспіти, руйнувати, а не будувати.